Гарнішими і сучаснішими стають будівлі не лише в обласному центрі Волині, у селищі міського типу Турійськ. З ініціативи творчої і активної молоді за сприяння місцевої влади, облради і народного депутата з'явився новий символічний мурал, що символізують малюнки та як виникла ідея створити таку красу. Про це дізнавалась Віра Шевчук. Приміщення спортивної школи у Турійську тепер притягуватиме захоплені погляди перехожих. Ще пак, замість сірої стіни, тут тепер символічний мурал. Автори ідеї – учениці Турійської школи-гімназії Олександра та Наталія. Ідея виникла, тому що хотіла зробити, щоб було ще якийсь сучасний об'єкт в Турійську, навіть в такому маленькому містечку, щоб був мурал. Взагалі, спочатку нам допомогла і селищна рада, ним сподобалась ідея, і районна адміністрація. До всіх, до кого ми звертались, одразу нам допомагали і підтримували. Так само це В'ячеслав Рубльов та Роман Микитюк. Це дуже круто, що нас підтримали, нам дали фінанси, через які ми вже це все зробили. І це класно, що тепер у нас є така, як казав В'ячеслав Рубльов, окраса Турійська. Кожен елемент муралу має свій символізм. Так шматочок землі уособлює собою Турійськ. Тур – один із основних символів селища міського типу. Космонавт – це втілення найсміливіших мрій. А персонажі казки – маленький принц – нагадування. Треба берегти свій дім, місце, в якому живеш. Та найголовніше – дівчата своїм муралом хотіли сказати – навіть у маленьких містечок і селищ є своє майбутнє. Неважливо, звідки ти можеш добитись успіху, і все може здійснюватись, варто лише старатись і пробувати. Тому, щоб у Турійську з'явилась така символічна окраса приміщення спортивної школи, посприяли народний депутат України В'ячеслав Рубльов і депутат Волинської обласної ради Роман Микитюк. Мурали завжди пишуть в великих містах, завжди вони є окрасою великих міст, але ніхто не робить це в маленьких містечках. Це перший мурал, але ми повинні продовжувати, тому що тут є, скажімо так, площі, на яких можна творити. І саме головне, що ми, підтримуючи творчість молоді, якраз можемо привносити в Турійський район, в містечко наше Турійськ, якраз ту автентику, якої, напевно, всі чекали, але не було реалізовано за ці попередні роки. Ми підтримуємо всі ідеї наших дітей. Діти нашої Турійщини – це наше майбутнє. Таким чином ми підтримуємо їхню любу думку, любе бажання. Але це бажання щось творити. Творити – це майбутнє. Віра Шевчук, В'ячеслав Марушко із Турійського району для новин на часі.